Ботанічна класифікація. Кожен, хто хоче виробляти насіння, повинен мати загальне розуміння ботаніки, науки про рослини. Рослини представлені відповідно до анатомії їх квітів, репродуктивних органів та плодів. Вони класифікуються за латинськими назвами. Використання латинських назв забезпечує точну класифікацію, тоді як використання повсякденної мови може призвести до плутанини. Наприклад, назва «гарбуз» використовується для таких різних видів, як «кукурбіта пепо», «кукурбіта мошата» і «кукурбіта максима». У цьому фільмі ми будемо використовувати лише певні латинські назви. Такі родини, як «фабасія», «астерасія», «соланасія» або «кукурбітасія». Також роди як «кукурбіта», види як «кукурбіта максима» і врешті-решт підвиди. Огірок, наприклад, належить до родини «кукурбітасія», роду «кукуміс», виду «кукуміс сатівус». Його поділяють на багато підвидів. Диня також представник родини «кукурбітасія» і роду «кукуміс», але іншого виду «кукуміс мело», який теж поділяється на багато підвидів. Рослини одного підвиду будуть дуже схожі за своїми характеристиками, такими як форма, колір і розмір. Усі підвиди одного виду можуть схрещуватися. Що неможливо для підвидів різних видів? Наприклад, немає ніякої можливості схрещування огірка і дині. В той же час трапляються виключення. Схрещування можливо між ботанічно близькими видами, як, наприклад, кукурбіта мошата і кукурбіта аргіросперма. Між родами схрещування неможливе. Застосування цих знань допоможе вам використовувати методи вирощування як найкраще пристосовані для виробництва насіння та уникнути небажаного перехресного запилення.